Сьогодні 1 вересня. В українських школах пролунав перший дзвоник та стартував новий навчальний рік. Для школярів час гризти граніт науки, а для батьків прощатись з грошима. Зібрати дитину до 1 вересня сьогодні коштувало мало не удвічі більше, ніж торік. Багато сімей просто змушені були вдягнути дітей у минулорічний одяг та пакувати рюкзак старими фарбами, альбомами і папками. Скільки тисяч треба було віддати за стандартний шкільний набір, дізнавались наші журналісти. Шкільна форма, спортивний одяг, рюкзак, зошити та ще безліч речей, необхідних кожному школяру. Ціни на все це цього року просто рекордні. Дізнаватись розцінки ми прийшли в місце з найширшим асортиментом шкільних товарів – центральний ринок. Від канцелярії рябіє в очах. І, звісно, ніхто з дітвахів не захоче понурі блакитні зошити на зразок радянських. Арсенал першокласника з олівцями, фарбами, пластиліном та пеналом вийде під 300 гривень. А ось і ряд шкільної форми. Ціна ось такого піджака – 400 гривень. Продавщиця каже, вигідніше брати одразу костюм. Зараз більше беруть піджаки окремо. Піджак від 200 і вище, і до 400 піджак. Блузочка теж від 120 і вище до 270. На мальчика виходить у нас костюмчик 700 рублів. За 650 ми віддаємо. Там йде піджак, брюки і жилетка. Це Хмельницька фабрика. У дитячих магазинах все, звісно, дорожче. Консультанти запевняють, товар якісний, жодного китайського виробника. Костюми для хлопців – до 1000 гривень. Сорочка – в середньому 300, взуття – ще 500. От і маємо майже 2000 тільки на шкільну форму. Те ж саме і для дівчат. От сарафани, теж промо-ательє, 134 роз, стоїть 495 гривень 95 копійок. Є юбочки теж промо-ательє, стоїть 249,95. Є Турція юбочки, стоїть 420, блузочки в нас Турція. Вони стоїть 199, мінус 10% скидочки. Є у нас блузки, теж Турція, 320,97. Є акціонні блузки, 199,99. Мені перший клас, тому що там у нас залишилось, але вот здесь туфли за 430 гривен вполне нормальная цена. Как бы есть и 700, и 1500. Цены выросли. Цены выросли, а дети ребенка сложнее. В інтернеті вартість товарів трохи дешевша від магазинної. Але обирати одяг для дитини без можливості його поміряти – ризик виконати гроші. Та ще додайте ціну за доставку. Онлайн можна спокійно купити хіба що рюкзак. Але вийде те саме, що й у магазині. Портфелі 299. І є портфель, самая дорогая ціна 820 гривень. Он йде этот трансформер. Тобто ортопедична спинка. Рюкзак, конечно, очень удивляет ребенку. Рюкзак очень дорого. Ребенок вырос, он сильно растет. Поэтому нужно, как говорится, одеть. Он же не пойдет с такими рукавах и в таких штанишках и липочках. Поэтому, как говорится, сократили ребенку, там мороженое не купили, еще чего-нибудь не купили, а нужно одеть. І останній штрих – квіти. Найскромніший букет із осінніх жордин напередодні 1 вересня коштував від 40 гривень. Найдешевші астри та ромашки – від 7 до 15 за штуку. Рози – від 20. Ось такі ветки по 10 гривень, такі по 20. Такі пучки от по 40 гривень. Красавці. А ви в школу берете цвіточки, да? На 1 сентября? От астри саме, як первосентябрьські цвіти. Так, учительниця попросила, щоб ребенок сам змог витримати час. І я ж от це думаю. Як взагалі ціни по цвітам у вас? Ціни тут дешевше, ніж на той стороні. А в середньому на скільки, ну, букет скільки потягне? Сколько у нас? 35. Мы еще не определились, да. А как по сравнению с прошлым годом? Вы сильно поднялись цветы? А вы как думаете, если в том году курс по 8 было? То есть в 3 раза буквально вот это могла стоить 5 гривен? Конечно. Да? Отже, за простими підрахунками зібрати дитину в школу у підсумку коштує від 3000 гривень. Аби дізнатись, у скільки реально вклались батьки, вирушаємо на перший дзвоник. Ми так поетапно покупали, ну там 3000 одежда, 2000 обувь, несколько пар, а что, тетради, канцелярія, ну где-то на 500 гривен, без портфеля и пенала.
А ті, у кого по двоє і більше дітей, про суми згадувати не хочуть. Кажуть, на 1 вересня збирають мало не весь рік. Затратно, звісно, але радують це раз в рік, це копиш гроші для того, щоб їх потратити к цьому празднику. Син приходить додому і говорить: мама, тебе визвали, ну, родительське собрання, пойдеш? А говорить: ага, зараз, ми з тобою на ці гроші краще в Єгипет злітаємо. Та найбільше диво на лінійках сьогодні – це десятки дітей у вишиванках. І це, з якого боку не подивись, найкращий варіант. І патріотично, і більш бюджетно. Артем Кулієв, Генхисний, новини 11 каналу.